Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом Номер 76 Музей авіації. Севастопольська площа. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка тролейбусне депо номер 3 Бажаємо вам приємної поїздки. Dear Passengers, this bus is leaving from Aviation Museum to Seвастоpolska Square. Please stand clear of the doors. Your next stop is Trolleybus Depot number 3. Have a nice trip. Маршрут номер 76 Рут номер 76. Зупинка тролейбусне депо номер 3 This is trolleybus депо номер 3. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Народного Ополчення. Please stand clear of the doors. Your next stop is народного ополчення street. Будьте уважні. Власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер 76, Route number 76. Зупинка. Вулиця Народного ополчення. This is народного ополчення street. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка. Вулиця Смілянська. Please stand clear of the doors. Your next stop is Смілянська Street. Маршрут номер 76 Route number 76. Зупинка. Вулиця Смілянська. This is Смілянська Street. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка Севастопольська площа. Кінцева. Please stand clear of the doors. Your next stop is Sevastopolska Square. Маршрут номер 76 Route number 76. Зупинка. Севастопольська площа. Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами Київ Пастранс. Гарного настрою. Final stop. Sevastopolska Square. We would like you. Thank you for using our services. Have a good day.